У Теофіполі відкрили першу чергу біогазової станції на відходах від сільського господарства і цукроваріння. Відповідальний за всі процеси на станції Павло Мельничук демонструє технологію на моніторі комп'ютера. Це приймальне відділення. Сюди ми кладемо сировину, самосвалами її перевозимо, потім насосами перекачуємо. У нас є 6 метатем. Після цього воно попадає на сепаратор здоброжувача, де відділяється на тверду і рідку фракцію. Експерт сільськогосподарських наук Наталія Міронова вважає, майбутнє за такими екологічно безпечними об'єктами. Розвиток людського суспільства залежатиме від того, скільки ми будемо накопичувати і переробляти відходів. Від тваринництва та цукроваріння в Теофіполі завжди накопичувалися відходи, утилізація яких, каже відповідальний за виробництво, перетворювалася на проблему. Наша компанія займається вирощуванням свиней і продажу. Десь в рік виходить біля 50 тисяч голів продається свиней. Наявність свинячого гною, а питання утилізації така трудновата стояла. Запуск біогазової станції розв'язує проблему утилізації відходів та дозволяє виробляти тепло і електроенергію. Зараз її в загальноукраїнській мережі надходить 5 мегаватт у місяць. Інженер-енергетик Віктор Каришин пояснює, скільки це для Теофіпольського району. Теофіпольський район в часи пік споживає 4 мегаватт електроенергії. Ми ж, як запустимо повну чергу, будемо видавати 15 мегаватт. Розумієте, наша перша черга забезпечує повністю Теофіпольський район. Кінцевий продукт переробки – не лише електрика та тепло, а й органічне добриво твердої фракції, позбавлена хвороботворних бактерій і грибків. Експерт каже, за альтернативними джерелами видобутку енергії – майбутнє. Потрібно в першу чергу звертати увагу ось на саме такі технології, які дозволяли би в комплексі вирішувати проблеми і енергозабезпечення, і переробки відходів, тому що, на мою думку, за цим майбутнє. Світлана Поробок, Андрій Лазарук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.